Бо це було довіще факт, де Шереметьєва, там щось нове, там нема боязні крокувати вперед. Ви правильно сказали, і я маю глибоке переконання, багато у вас страдало від того, що в свій час багато сільських голів допомоглися створити ці громади. Тому що дійсно фінансування було по першому роках з 2015 року. Дійсно потужно, його треба було освоїти, його треба було ці програми писати, і це проекти було, треба було працювати над ними, мабуть, і день, і ніч, і це за моменти створювати. Ну, це так. Але я хотів би сьогодні сказати в плані штучно створення громад і взагалі громад. Я не буду цього слова, бо це дійсно так, у нас такі громад дійсно досить багато. Шановні керівники, ви в першу чергу повинні подумати над тим, що за допомогою кого ці громади створюються, чи в адміністрації, чи народних депутатів, чи ще якось інше. Ви повинні розуміти, що ці громади мають якісь преференції або якісь, так сказати, плюси з сторони держави, тільки в тому плані, поки ці керівники на місцях. Повірте мені, от розповісти, так і є. Сьогодні, от, наприклад, я просто ту картинку наводжу, так? Сьогодні є губернатор Олег Василь Синьогу, так? Захотів створити таку штучну громаду, створив. От він там рік чи два, там, ну скільки доля Долаїв буде в області, там штучно туди направляє різні проекти, там ДПР, таке все інше. Завтра він є з губернатором, і це все прекратилося. Ми це повинні розуміти. Права сказала Олександра Іванівна, що долю тих громад і ці перспективного плану визначає майбутнє. Майбутнє в якому плані? Майбутнє, що ми будемо далі робити. Ми для чого це створюємо? Щоб наші діти тут жили, чи для того, щоб наші діти в себе поїхали.